Вчена рада Національного технічного університету «Дніпровська політехніка» прийняла рішення, що з 28 вересня другий, третій і четвертий курси бакалаврату та другий курс магістратури переходять на дистанційне навчання. Але є зауваження. За бажанням та рекомендаціями викладачів і студентів у випадку, коли мова йде про надважливі елементи навчання, які неможливо опанувати онлайн, будуть організовувати очні заняття. Йдеться про практичні заняття, які і в звичайному режимі не передбачають великого скупчення слухачів. У цьому випадку ВИШ суворо притримується всіх вимог і рекомендацій МОЗ і Міністерства освіти. Зберегти здоров'я всіх учасників процесу – це головна задача. Студенти першого курсу почнуть навчання з 1 жовтня. Навчальний рік починається для першого курсу з 1 жовтня. Для того, щоб занурити їх до нашого освітнього цифрового простору, працюємо вже протягом вересня. Перші два тижні до 12 жовтня студенти першого курсу працюють у форматі віч-навіч, а потім вони мають можливість також обрати більш зручний формат. Дистанційне навчання в нас буде до того моменту, коли будуть позитивні зрушення щодо, скажімо так, потенційної небезпеки поширення коронавірусу. І також маю інформацію, що навчатися дистанційно почали в ДНУ та медакадемії окремі групи та курси. Ну а далі у нас дорожня хроніка. У Дніпрі в моторошній аварії загинув скутерист. Смертельна ДТП, в якій власник двоколісного зіткнувся з БМВ, сталася в досвіта вівторка. Фатальний удар відбувся вмить, коли загиблий не переконався в безпечності маневру, але намагався з другорядної дороги виїхати на проспект Металургів. Водій іномарки твердить, відстань між транспортними засобами була дуже малою, тож попри всі намагання уникнути наїзду не зміг. Від отриманих травм призвідник ДТП, особу якого не встановили й досі, помер ще до приїзду медиків. Інші обставини смертельної аварії мають встановити слідчі.